Там нема художників, а лише реалізатори. Саме це один із основних аргументів міської влади, який дає підставу заборонити вільно виставляти та продавати свої роботи митцям у центрі міста. Скандал навколо алеї художників триває кілька місяців. У питанні найбільш активно намагаються розібратися представники партії «Самопоміч» та наша знімальна група. Катерина робить аутентичні ляльки власноруч. В її родині подібна творчість династійна. На алеї художників продавали роботи ще її батьки. Праця для душі, каже дівчина, а ще, звісно, для туристів. Саме гості міста постійно купують її продукцію. Приїжджають, які конкретно приходять, а що тут наш вибирають. Да. От зачем приїжджають. Українським колоритом. На алеї щодня, влітку і взимку, чимало митців. Звісно, каже пан Сергій, зустрічаються і ті, хто не сам робив свій товар. Пусть прийде спеціальна комісія, пусть вони подивляться, пусть вони уберуть тих, хто цим займається. Але львіна доля людей своїми руками делает что-то. Сам малює, виставляє роботи на алеї художників з 98-го року. Пам'ятає ще облаштовану галерею, яка була колись на місці, де вже чимало років намагаються побудувати станцію метро. Крім криші, коротше, там було зроблено практично все. Стояли стовби, було освітлення для того, щоб, в общем-то, там можна було розвішувати свої роботи. Все це демонтували на початку будівництва метро у січні 2004 року. Як згадують сторожили, їх попрохали тимчасово переїхати трохи вбік через перехрестя. Отак там з тих пір і лишилися. Єдиний документ, який на запит партійці «Самопомочі» міськрада надала наразі з цього питання – розпорядження про доручення розробити проєкт реконструкції. А от у старих матеріалах ЗМІ зазначено, що тоді на все це витратили півмільйону доларів. На яких умовах демонтували конструкцію, міська рада не відповідає. «Самопоміч» та художники зібрали вже близько 400 підписів за збереження алеї та її відновлення. Вимагають громадських слухань. Тим часом питання підняли і на черговій сесії. В ході жвавої дискусії виявилися нові факти, які раніше під час скандалів на минулих засіданнях не лунали. Та й міський голова вже нібито опікується митцями. На цьому місці вже розроблен проєкт реконструкції проспекту Єврніцького, і в цьому проєкті вже ці міста для будущої експозиції, чи так її називемо, цього вернісажа, вони вже предусмотрені проєктом. Коли у вас буде реконструєвано проспект Єврніцького? Через 2 роки? А художників куди дівати? Тобто 2 роки вони чекати будуть, поки ви відремонтуєте проспект. Наступна сесія відбудеться у вересні. За цей час депутати від «Самопомочі» разом з профільними структурами взялися розробити детальний проєкт рішення. Ми хочемо визначити, хто може знаходитися на цьому бульварі, на цій алеї художників, щоб там були дійсно люди творчих професій. І щоб ми знали, що там через рік, через 2 буде це красиве місце і достопримічательність. А в це час, до цих реконструкцій, художники будуть знати, на якому правовому основанні вони там знаходяться. До того ж часу митці продовжують виставляти свої роботи, ризикуючи будь-якої миті потрапити на очі охоронцям правопорядку. Бо наразі вони поза законом і щодня виходять на роботу, порушуючи правила благоустрою міста. Алевтина Варала, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.